Ще один грандіозний проєкт втілюють вперше за роки незалежності України. Будують трасу національного значення на Київ. Зведену ділянку на якість перевірили гоночними авто. На дорозі відбулося справжнє ралі-шоу. Професійні гонщики на спортивних болідах протестували дорожнє покриття, три кола та максимум адреналіну. На спортивних перегонах побувала і знімальна група відкритого. П'ять гоночних автівок від 60-х до 90-х років вперше на новій трасі. Вишикувалися і готові перевіряти якість нового дорожнього покриття. За кермом легендарних болідів Естонія, досвідчені водії, у минулому професійні гонщики. Володимир Гавриленко – один з них. Каже, йому залили в кров бензину ще у студентські роки, а в 90-х він взяв участь у гонках востаннє. Сьогодні згадує свої зіркові часи. Сів за кермо саме тієї автівки, з якої починалася його гоночна кар'єра. Вспомнить молодость. Приятно снова сесть за гоночный автомобиль, за руль гоночного автомобиля. Ну и вот ностальгия, которая осталась еще с тех времен, она, конечно, движет тем, чтобы нужно было приехать сюда, посмотреть дорогу, сесть за гоночный автомобиль. Яку тестують гоночні автомобілі Решетилівська. Її будівництво – один з наймасштабніших дорожніх проєктів в регіоні. Магістраль Н-31 зводять від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей. Перші 29 кілометрів автошляху обіцяють відкрити незабаром. Зараз ми вже бачимо якісну дорогу першої Б-категорії. Чотири полоси смуги, дві полоси смуги в одному напрямку, в якісному стані, з двома транспортними розв'язками в двох рівнях. Тому сьогодні ці заходи. І ми присвячуємо тому, що ми вже плануємо введення в експлуатацію останньої ділянки. Ідея оригінально протестувати якість робіт виникла у службі автомобільних доріг області спільно з музеєм машини часу, де експонувалися залізні коні. Директор музею Михайло Прудніков зазначає, такі автівки розвивають швидкість до 250 кілометрів на годину. Каже, слід звертати увагу не тільки на дорожнє покриття, а й іскри з-під колес. Якщо їх немає, якість траси гідна. Якість нової дороги випробували за допомогою спортивних болідів. Професійні гонщики проїхали три кола на новій трасі Дніпро-Решетилівка та вже готові поділитися своїми враженнями від заїзду. Дорога супер! Давайте попросимо дорожників построїти гоночну нормальну трасу, для того, щоб можна було дітям, може бути, і взрослим, дівчинкам і мальчонкам займатися автомобільним спортом. Мене не трясе, я їду добре, комфортно, і мені можна, в принципі, пити кофійочок по путі. Це факт. Не приховують вражень від ралі-шоу і глядачі. Мій син просто в захваті від самого звука моторів, від того, що від цих болідів. Враження. Нема слів. Будівництво траси Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка планують повністю завершити у 2022 році. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».